допоможемо. Мене... Ходи сюди, до мене будеш банкомат зламувати. Окей. Я уйобую. І скільки дали? 15 тисяч. О, це не я. А хто? Я їду. І звідки? Та я теж чув прильот, таке так якби по мені прилетіло. Бачу, типа, бачу. Аж включи на 90 градусів в будинок. В дверях стоїть. Хтось воду пив. І закуркував назад. Чому? Вважай. Ну я не знаю, кажу, або жестянка, або... Я скільки було вчора назбирав димових флешок, таких ручних, а наших з горбачем пальців. А, по мені. Крутилі, я блядь. Не знаю, чи це ззаді було. Його можу повністю обійти і спину заїжджати. Але на це треба чекати. Єбало там покрутитись, якщо не на позиції, то я його буду їбати. О, все, ти розбагато. Мені броню треба. О, по мені. Жестянка. Точно? Да, з сторони жестянки. Панці, біжи сюди, зараз я йду вблизь. Та, ні, зі скількох він мене обирає? Бачу, в другому боксі жестянка. Я ж бачу. По-моєму ранив, я б кров бачу. Ти його бив? А, хорош, так! У мене також того нету, є ось мій. І 20. Я теж чув! Друга пішла! А, ні, тут є. Ти тут стріляє. Стріляє? Я по типу, поможіть! Мітку кинь. Та біля мене прям! Він? І я, і він. Хорош. Один дохлий, другий. Двоє і я. Де ще один? В середині? Там само, моя мітка. Я якогось тіпа вбиваю. Біжу до тебе. Вертушка летить. Вертушка летить. Але він з рюкзаком, він нульовий тут був, чувак. Де той тіп? Він десь отут був. Він вниз спустився, я по ньому попав пару раз. Поняв. Вертушка. На! Вау, блядь! На! Пізда, блядь, прийшли пацики. Прилетіли пацики, получили, блядь, поїбальничку два рази, два-три рази. Глушиться, в мене! Вона впала! Вони в мене заглушились! Я бачу, як вертушка впала! Ну, десь в мене. Вони, зараз кину мітку прямо ідеально на їхню вертушку. Мене оп'єд. Бачу звідки. Отут по полю бігають. Сука, я бачу того фантика, але він, блядь, бігає туди-сюди. Я не попаду в нього. Mm-hmm. Він перебіг дорогу. І біжить. Куди? От там, де Діасів був. Десь в ту сторону. Він прям переді мною пройшовся, Діасіфа вбив. Mm-hmm.
так, вертушка. Пи-пи-пау-пау-пау-пау-пи-пау-пау-пи-пау-пау-пау-пау-пау-пау-пау. Властимый долбоёб, блять, он видит меня нахуй, просто останавливается нахуй в лесу. Понял, смотри, короче, он видит меня, да, и просто становится вот так перед деревом, думает, что я его не вижу, блять.